Шановні колеги, коротке звернення, будь ласка, послухайте, я коротко зачитаю. Звернення колективу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. Український народ виявив неабияку силу волі, витримку і висловив чітку позицію та бажання бути членом Європейського Союзу. Провідну роль у цих прагненнях зайняло молоде покоління, зокрема студентство. Саме студенти стали першими, які вийшли на вулицю, аби вголос заявити про свої переконання. Численні мирні акції, флешмоби і інші заходи можуть слугувати тому підтвердження. Прикро, але ситуація в країні, попри її мирний початок, усе-таки набула конфліктного характеру, що призвело до загибелі людей. Опозиція і влада у своїх перемовинах не досягають консенсусу. Це, з одного боку, негативно відображається на економічних, політичних та суспільних аспектах розвитку держави, а з іншого – загострює відносини між громадянами з різними політичними поглядами, активістами і правоохоронцями. Колектив Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки підтримує європейський вибір України, закликає до мирного врегулювання конфлікту, припинення кровопролиття і політичних репресій. Члена Ради університету, студентська рада університету.